Новинами з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Вже 2 місяці героїчного спротиву українського народу. Весь цей час Україну тримають 40 мільйонів героїв. За 2 місяці народилось 27 тисяч немовлят, з'явилось 30 тисяч нових родин. Зірки влаштовують благодійні концерти, а небайдужі для армії вже зібрали понад 15 мільярдів гривень. Ми вистоїмо і про героїчні подвиги українців далі у випуску. Ситуація на Дніпропетровщині контрольована, хоча ворог продовжує випробовувати нас ракетними обстрілами. Цими вихідними маємо декілька прильотів. У Дніпровському районі ракета прилетіла на околицю села і залишила в землі вирву завглибшки понад 4 метри. Люди не постраждали. В Апостоловому рашисти з повітря атакували поле. Ворожа ракета залишила воронку глибиною 2 метри і діаметром 3 метри. Постраждалих немає. У Павлоградському районі через обстріл залізниці загинув чоловік. Для його пошуку залучили кінологів. Крім того, ракети знищили 8 будівель, а вибухова хвиля повибивала шибки в житловому будинку поряд. А в ніч на 25 квітня російські окупанти обстріляли із систем залпового вогню Новолатівську громаду. Ніхто не постраждав. Кордони Дніпропетровщини під надійним захистом тероборони та ЗСУ. Зараз знаходжусь на території Херсонської області, на крайньому блокпості наших Збройних сил, де стоять наші хлопці. З хлопцями поспілкувався, настрій у них бадьорий, настрій на перемогу. Все добре. Хлопці, ось йдуть постріли, якщо буде чути. Займаються обороною, будують бліндажі. За фактом посягання на територіальну цілісність України, що призвело до тяжких наслідків, поліція Дніпропетровщини порушила кримінальне провадження. За даними слідства, 23 квітня ввечері Збройні сили Росії, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, цілеспрямовано обстріляли цивільну інфраструктуру Павлоградського району. Будь-яких військових об'єктів на цій території немає. Тікають від рашистів на двоколісних та навіть тачках. Так, мешканці Херсонщини евакуюються з окупованих населених пунктів. На вихідних через Зеленодольську громаду до Кривого Рогу доправили понад 6 сотень людей із сіл Ольгіно, Високопілля та Потьомкіне. Вони змогли самостійно вийти із окупованої території і дістатися блокпостів на межі Дніпропетровщини. Там людей пересаджували на автобуси та швидкі і доправляли до Кривого Рогу. Для тих, хто залишився переночувати у місті, організували ночівлю. Для решти підготували розселення у школах, садках, терцентрах. 610 людей вже в безпеці. Хочу подякувати нашим хлопцям з поліції та нашим волонтерам. Ви дійсно ангели-охоронці, які сьогодні в дощ допомагали всім людям, яким потрібна була допомога, різна допомога. Дякую, що годували, поїли людей гарячими чаями, допомагали малюкам, допомагали літнім людям. Загалом за останні кілька днів по різних напрямках вдалося евакуювати більше як 5 тисяч жителів Херсонської області. 130 людей, які, ймовірно, співпрацюють з ворогом. Такий врожай зібрали минулої доби поліціянти Дніпропетровщини. Двох підозрілих передали СБУ. Так, у Кривому Розі затримали чоловіка, який агітував за руський мир. У Нікополі чоловіка, який має подвійне громадянство – українське та російське, і міг працювати на користь окупаційних військ. На блокпостах області перевірили понад 23 тисячі автівок та 50 тисяч людей. Під час однієї такої перевірки в мешканця Кіровоградської області, що керував автомобілем «Пежо», вилучили 4 корпуси від гранати F1 та РГД-5, запали та пістолет. Він був тилом і підтримкою для всіх. Чесний, добрий, сміливий офіцер і турботливий командир. У Дніпрі попрощалися із заступником комбрига Олексієм Башевим. Підполковник з позивним БЕК віддав життя, захищаючи Україну. В останню путь його прийшли провести сотні людей. Олексій Башев пішов боронити рідну землю ще 8 років тому у складі 43-го батальйону. Після повернення до мирного життя влаштувався на роботу. Але напередодні повномасштабної війни вступив до лав тероборони і загинув як воїн на бойовому посту. Друзі та побратими розповідають, БЕК завжди думав про інших і беріг своїх солдатів. Коли декілька років тому його хлопці потрапили під обстріл та загинули, Олексій не залишив їх на полі бою. Пішов за ними на зустріч ворогу, тримаючи білий прапор.
Він був таким, знаєте, справжнім чоловіком, коли потрібна була чоловіча сила, і лагідним, ніжним, коли потрібно було щось так підтримати, там, теплим словом, щось зробити, щось допомогти. Ну, він дуже чуйна людина, дуже класний був друг. Дзвонив, як ми, а тепер не стало його. Дуже велика втрата. Співчуваємо рідним, співчуваємо його всім побратимам. Дуже словами не передати. Серце крається. Достойний герой нашої України. Аби ЗСУ і надалі високоточно мочили рашистів, українці підтримують їх фінансово. Понад півмільярда гривень на ЗСУ. Саме стільки перерахували українці, із карток є підтримка на допомогу українського війська. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Дія надала можливість усім небайдужим допомогти армії тисячою, яку люди отримали за щеплення проти ковід. І вже в перші хвилини роботи сервісу українці його поклали, надсилаючи понад 6 тисяч оплат одночасно. Загалом за 2 місяці збройної агресії Росії на рахунок Збройних сил надійшло понад 592 мільйони гривень. З них більше як 554 мільйони – це кошти з карток «Єпідтримка». Увага, фейк! Ворог атакує не тільки на передовій, а й на інформаційному фронті. Російські окупанти намагаються послабити спротив українців, для цього створюють чат-боти та запускають нові фейки. Цього разу ворог створив фейковий чат-бот Служби безпеки України, адреса якого відрізнялася кількома літерами. Офіційний чат-бот СБУ зараз ви бачите на ваших екранах. Саме завдяки йому спецслужба отримує тисячі повідомлень про дислокацію та переміщення ворога, а військові гідно нищать окупантів. В СБУ закликають людей перевіряти, куди відправляєте інформацію, та довіряти тільки офіційним джерелам. Надто гучні авто у Дніпрі відтепер під забороною. За керування без шумоглушника машину вилучатимуть. Відповідне рішення ухвалила міська комісія з надзвичайних ситуацій. Це пояснює тим, що авто з прямотоком та водії з агресивною манерою керування зайвий раз викликають стрес у містян. Адже часто густо такі звуки люди сприймають за переміщення військової техніки чи обстріли. Заборона набрала чинності 24 квітня. Тепер машини, які зупинять за порушення їзди, поліція має право вилучати на спецмайданчик. Війна вкрала у них дитинство. У Дніпрі викладачі-волонтери організували групи для дітей, які приїхали до нашого міста з гарячих точок. Молодші відволікають від побачених жахіть іграми та творчістю. Все, аби дівчатка та хлопчики, бодай на декілька хвилин, забули про авіанальоти та вибухи. Детальніше у наступному сюжеті. Грають, малюють, вивчають тварини і хоча б на мить забувають про війну. Дніпровські волонтери відкрили у центрах для переселенців міні-садочки для малечі. Зараз у Дніпрі 4 такі дитсадки. Малечі влаштовують уроки музики, ліплення та аплікації. А ще з кожним розмовляє психолог. Враховуючи психологічний стан дітей, які зупинилися на такому нескладному часі їх родини, свої заняття ми плануємо так, щоб діти відволікалися. Вихователі кажуть, такі групи повертають малечу до мирного життя. А ще батьки, залишивши дитину під наглядом, можуть приділити час собі. Діти з задоволенням приходять на заняття, цікавляться тим, що дають їм педагоги. І вже на обличчях їхніх з'явилася усмішка, що для нас саме найголовніше. Батьки в той час, коли діти займаються, можуть зателефонувати рідним, можуть якісь вирішити свої особисті справи. Працюють викладачі-волонтери з дітками з Лисичанська, Сєвєродонецька, Маріуполя, Харкова. Волонтери кажуть, у перші дні дітлахи погано йшли на контакт, були скутими та практично не розмовляли. Завдяки фахівцям малеча поволі оговтується. Наразі грається і, головне, знову посміхається. Для дітей, так само, як і для дорослих, точка опори – це те, що це якісь заняття з мирного життя. Тому вони малюють, вони щось читають, вони граються. Це дуже важливо. За цим дитсадком для переселенців це дуже класне поєднання освіти, взагалі найважливішого для розвитку кожної людини, і комунікації, тому що діти там спілкуються між собою. Ольга Величко, Open News, телеканал відкритий.
450 гривень за людину можуть отримати дніпряни, які безкоштовно прихистили в себе переселенців. Для отримання компенсації власник житла має звернутися до райадміністрації та оформити заявку. Компенсація нараховується з дати розміщення, але не раніше 20 квітня. Після закінчення кожного місяця власник житла повинен упродовж 5 днів повторно звернутися до адміністрації району за отриманням компенсації. Однак є дві умови. Той, хто заселяє, не повинен мати комунальних боргів, а переселенці повинні мати офіційний статус. Сума компенсації обчислюється з розрахунку 14,77 гривень на день або 450 гривень на місяць за кожну розміщену особу. Тобто, якщо повний місяць в житлі проживала родина з трьох осіб, то компенсація буде складати 450 гривень помножено на 3. Переселенцям та людям, які залишились у зоні бойових дій, щоденно допомагає й Молодь Дніпра. Активісти з Півдія Хабу збирають та фасують гуманітарну допомогу, а потім надсилають її нужденним. Крім цього, не залишають без уваги пенсіонерів та багатодітні родини Дніпропетровщини. Чим допомагають та як долучитися до волонтерського руху – далі. Ще декілька місяців тому в цьому приміщенні генерували ідеї та будували плани працівники молодіжного центру Дніпра. Тепер щоденно кипить робота, націлена на допомогу переселенцям. Активісти центру «Співдія Хаб» 24/7 приймають, фасують та відправляють найнеобхідніші товари тим, хто їх потребує. Продуктові набори состоять у нас із нескольких варіантів. Це може бути, да, перше основне, можуть бути либо макарони, либо рис, крупы, в общем. Также что-то мясное, либо рыбное, консервы, ну, то есть разновидности тушенок. Также добавляется что-то сладкое, да, например, сейчас у нас на складе є шоколад, додаються печенье. Також до гуманітарного пакунку додають гігієнічні засоби, а за необхідності – одяг та взуття. Аби отримати допомогу, слід залишити заявку на сайті «Співдія Хаб». Коли людина лишає заявку, вона залишає свої контактні дані. І коли у нас є вже гуманітарна допомога, ми обдзвонюємо всіх абонентів, які лишили заявку, питаємо, актуальна вона чи не актуальна, бо люди їдуть і далі. І тоді ми збираємо її ще раз. Передзвонюємо і кажемо, що ви можете прийти забрати. За місяць роботи волонтери розфасували понад 90 тонн гуманітарного вантажу. З нього вийшло 30 тисяч продуктових наборів. Нині в роботі ще 8 тисяч заявок від людей. Дуже важливо розуміти, нашої допомоги потребують не тільки внутрішньо переміщені особи. Є велика кількість соціально незахищених верст населення, людей, які проживають у Дніпрі або в Дніпропетровській області, які втратили свої джерела прибутку, втратили роботу, і вони так само потребують цієї гуманітарної допомоги і інколи знаходяться в дуже важкій ситуації, критичній, і ми маємо їм допомагати так само. Звертатися по допомогу люди мають право раз на два тижні. Співдія Хаб Дніпро є найбільшим центром, найбільшим хабом, допомагає і Харківській області, Запорізькій області, Донецькій області, Луганській області. Крім того, центр розподіляє допомогу також і всередині області для переселенців. Вже фактично відсотків 20 заявок. Це заявки саме не з міста Дніпра, а з території Дніпропетровської області. Щодня активісти встигають обробити понад 1000 заявок. Якщо ви хочете допомогти та стати до лав волонтерів, надсилайте заявку на порталі «Співдія». Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 700 українців, які втратили житло через війну Росії, незабаром зможуть отримати безкоштовні домівки. На Дніпропетровщині волонтери розробили проєкт модульного містечка. У Новомосковську планують поставити 100 повністю мебльованих блоків із санвузлами, пральнями та кухнями. Будівництво вже погоджене з місцевою владою. Зараз волонтери обраховують кошторис, потім відкриють збір грошей. Деталі у наступному сюжеті. Коли українці вперше змушені були тікати від війни, що розв'язала Росія ще у 2014-му на сході України, у найближчих до гарячих точок областях збудували 7 транзитних містечок. Одне з них у Павлограді. Тут проживають сім'ї з Луганщини та Донеччини. Аркадій Таранець мешкає разом з дружиною Валентиною. У їхньому розпорядженні дві кімнати, міні-кухня та санвузол. Дві кроваті, наші вертикальні шкафчики. Один шкафчик поставили горизонтально. Тут телевізор, тут роутер мається, інтернет ми приймаємо.
модульні будиночки повністю обладнані для життя. Від меблів до кухонного приладдя. Укомплектовані ліжками, шафами, столами та стільцями, кухонним інвентарем, холодильниками, санвузлами. Нормальний удобство. Звісно, я не можу сравнювати з квартирою, жилим домом. Звісно, там краще. У нас в Горловці залишилось. Квартира 86 квадратних метрів. Ви представляєте, яка це квартира? Ну там невозможно жити, я не поїду туди жити. Та сьогодні залишилися без даху українці ще й з інших областей. Нова хвиля агресії рашистів зруйнувала домівки на Харківщині, Київщині, Сумщині, Чернігівщині, Запоріжщині, Херсонщині, Миколаївщині. Сім'я Особових 24 лютого відчула дежавю. У 2014-му вони змушені були переїхати з Луганська до Сєвєродонецька. І ось війна настигла їх вже вдруге. Ми прийняли екстрене рішення, зібрали все, що у нас було. Все, что мы могли собрать, вот нажили за эти 8 лет. Естественно, много, конечно, осталось. Ну, в общем, погрузили в машину и поехали в одном направлении, в Днепр, а дальше неизвестно. Для того, щоб забезпечити вимушених переселенців житлом, волонтери вирішили побудувати модульне містечко у Новомосковську. Воно буде схоже на те, що в Павлограді. Місцева влада погодила підключення майбутніх модулів до електромережі, водопроводу та каналізації. Вони готові, підтвердили готовність виділити земельний участок. Сегодня уже земельный участок выбран, происходит инженерно-геодезические изыскания. Вот-вот уже будет рабочая документация по этому проекту, и будем стартовать в строительстве этого городка и изготовление домиков. Ескізний проєкт уже зробили. Планують поставити 100 мебльованих блоків. За приблизними підрахунками, один обійдеться у 130 тисяч гривень. У ньому зможуть мешкати від 2 до 8 людей. А сотня таких осель здатна вмістити до 500 переселенців. А якщо добудувати другий поверх, то і всі 700. Ми вже мали деякий досвід з обслуговування модульного містечка на третьому лівобережному масиві. Провели консультації з керівником комунального підприємства, на балансі якого це модульне містечко знаходиться. Провели консультації з комендантом, правила заселення, правила розташування і почали організовувати процес збору коштів. Розробники проєкту планують виготовляти модулі або своїми силами у Дніпрі, або ж привезти готові з-за кордону, як це зробили у Львові. Там модульні будиночки допоміг встановити польський уряд. І вже як тиждень там живуть 250 українців з Маріуполя, Бучі, Бородянки та інших міст, зазначив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Тут передбачили 88 будиночків, санвузли, душові кімнати, їдальню, медпункт та магазин. Архітектори кажуть, модульні містечка за кордоном дуже популярні. З контейнерів там роблять навіть елітне житло. А ще такі будинки можна легко перевозити. Для українських переселенців модулі стануть тимчасовим житлом. Однак його можна звести уже зараз. На монтаж при готових блоках менше тижня. Гроші на будівництво новомосковського містечка збиратимуть волонтери. Рахунки поки не відкривали. Однак розраховують на підтримку міжнародної спільноти та бізнесменів. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Обличчя тирана із тисяч зґвалтованих, закатованих, розстріляних українців та руїн українських міст і сіл. Білоруський фотограф Павло Кричко створив портрет Путіна, склавши його з більш як 1500 фотографій, які він зняв за 57 днів війни в Україні. Жах, біль, страждання, смерть, понівечені долі, злочини, нелюдяність – все в цьому образі. Дивлячись на ці світлини, важко зрозуміти людей, які підтримують вторгнення російської армії та звірства, які вона вчиняє. Так автор підписав свою фотороботу. Одні відпочиватимуть вже з 1 червня, а інші ще місяць гристимуть граніт науки. Кожен освітній заклад Дніпропетровщини сам вирішуватиме, коли завершиться навчальний рік. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповіла представниця управління науки вищої та професійно-технічної освіти профільного департаменту обласної військової адміністрації Любов Кравченко. Навчальний рік за законом має тривати 170 днів. На початку російського вторгнення у всіх закладах освіти були вимушені двотижневі канікули. Водночас весняні були скасовані, тож учні та студенти могли надолужити згаяне. Законодавство нам каже, що навчальний рік має закінчитись не пізніше 1 липня. Тому до 1 липня у кожному закладі освіти є можливість підтягнути трішечки ті хвости, як ми кажемо, знаєте, якщо щось не вдалося. Але кожна педагогічна рада буде дивитися, якщо графік освітнього процесу може бути виконаний до завершення травня, то і канікули, відповідно, почнуться з 1 червня. Якщо буде необхідність продовжити освітній процес на тиждень
чи на два, то і канікули, відповідно, почнуться трошечки згодом. Тобто наразі кожен заклад освіти вивчає свою спроможність виконати державний стандарт і завершити навчальний рік, як це і передбачено законодавством, до 1 липня. Далі буде. Після ажіотажу з продажем поштової марки про руський воєнний корабель, «Укрпошта» вирішила випустити схожу марку «Руський воєнний корабель. Все». Друга серія буде вже без корабля, адже його потопили українські військові. Новий випуск з'явиться у продажу у травні і стане продовженням попереднього. Траж поштової марки «Руський воєнний корабель. Все» становитиме 5 мільйонів примірників, одноіменного конверта – 1 мільйон. Як і першу версію, марку можна буде надсилати Україною та за кордон. Вона також матиме український та міжнародний номінал. Також «Укрпошта» обіцяє випустити марку із патроном. Це прізвисько песика, який допомагає саперам розміновувати Київщину та Чернігівщину. З початку війни він сміливо служить на користь державі, знаходячи сотні залишених окупантами боєприпасів. Через хоробрість і полюбився українцям. У МВС України зазначають, патрон мотивує не опускати лапки та йти до бою з новими силами. А в «Укрпошті» сподіваються, що нова марка стане не менш популярною за російський корабель та сподобається українцям. Врятовані скакуни. Конярі вимушені вивозити із зони обстрілів більш ніж дюжину тварин. Жеребці жили у Кремінні, що на Луганщині. Одних вже прихистили у Тернополі, декілька коней наразі у Дніпрі. Проте ще п'ятеро конячок залишаються під обстрілами в тимчасово окупованому місці. Там про них піклується місцевий лісник. Де зупинилися лошадки та як переселенці призвичаються до нового місця – далі в сюжеті. Цих коней привезли до Дніпра з Кремінної. Жеребці – актори кінного театру. До війни розважали людей виставами, трюками, практикували іпотерапію. Серед них і чорнобокий індіго. Кінь уже став не лише швидким героєм скачок, а й рятувальником для решти 15 коней. Біля конюшні почали прилітати снаряди, і коні знаходились в леваді. От, і коли всі суматохи, всі, кінь відкрив леваду і вивів коней в ліс. Тобто, цьому коню зобов'язані життям, мабуть, весь табун. Ось так Костянтин у мирному житті відточував їзду верхи на індіго. А це фото кінного театру. Тепер наляканим конячкам ще багато потрібно часу для відновлення. Найскладніше оговтується після пережитого однорічний тотем. До війни, от, коли до нього підходиш, він навпаки, тобто він до людей тягнувся, він любив людей, він завжди хотів, щоб його почухали, там поласкались. Коли я приїхав його забирати, він боявся кожного шороху. Тобто я до нього, він від мене. У кінно-спортивному клубі Дніпра вже прихистили більш як сотню коней, яких евакуювали через війну. Окрім жеребців з Луганської області, тут зупинились і коняки з Харкова та Донеччини. Загалом пройшло близько 160 голів, але деякі вже поїхали далі на Западну Україну. Всім зараз тяжко, так? І ми розуміємо, що не у всіх є можливість сплачувати якісь великі кошти. Тож ми перерахували по тим цінам, які закуплялися там сіно, овес в минулих роках, і маємо змогу та можливість допомагати таким чином людям. Одні конярі полишають своїх тварин у Дніпрі, а Костянтин вирішив перевести підопічних до Тернополя. Там і планує повертати коней у робочий ритм. А п'ятірку скакунів, які залишилися в Кремінній, забере щойно буде можливість. Каже, коні стали для нього друзями, а друзів не кидають. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». А харківські ДСНСники врятували пухнастика. Днями у Харкові після влучання ворожого снаряду в один з торговельних павільйонів сталася пожежа. Приборкуючи вогонь, ДСНСники помітили кота. Бідолашного винесли із задимленого приміщення на свіже повітря та вимили. Все, ходиш в машину. Так у рудого моркотика почалося нове життя. Рятувальники тварину не покинули, а забрали із собою в пожежну частину. Вогнеборці переконані, тепер вусатий стане їхнім оберегом. Котик рятуватиме надзвичайників від смутку та ловитиме мишей.
Настрій гарний, апетит звірячий. Такі справи у підопічних київського зоопарку. До життя в умовах війни вони потроху пристосовуються. Так, слон під час повітряної тривоги ховається в укриття. Горила Тоні має гарний апетит. Вже підріс малюк лемур на прізвисько Байрактар. А зебри, які через вибухи не виходили з вольєру 23 дні війни, зараз вільно гуляють просто неба. А ще після переїзду з Харкова оговтується тигриця Даліла. Зоопарк наразі не приймає відвідувачів. Підтримати тварин можна, придбавши електронний квиток. Реквізити на офіційній сторінці зоопарку. Незабаром ще один тигр буде в безпеці – бенгальський. З харківського екопарку, який наразі під постійними обстрілами російських окупантів, вивезли білого тигра. Про це у Фейсбук повідомив власник звіринця Олександр Фельдман. Зазначив, смугастому довелось пережити певні незручності. Та рятівники добряче постаралися, аби вивезти звіра. Це кіска. Язичок. Дніпрянин Крістіан Хохлов здобув золото на кадетському кубку Європи. Змагання проходило 23 та 24 квітня у французькому Страсбурзі. На татамі вийшли 350 учасників із 20 країн. Крістіан Хохлов здобув 4 чистих перемоги і став найкращим у вазі понад 90 кілограмів. Це перше золото з кубків Європи у кар'єрі молодого дніпровського дзюдоїста. А загалом четверта медаль із континентальних кубків. Три попередні були срібло та бронза. Загалом Україна на кадетському кубку Європи у Страсбурзі здобула 3 нагороди. Дві у вазі більш ніж 90 кілограмів. Окрім Крістіана Хохлова, відзначився Федір Ярошенко, який став бронзовим призером. У вазі до 81 кілограму Іван Чернишенко також із бронзою. Україну представляли на французькому кубку Європи у Страсбурзі троє спортсменів, усі вони з нагородами. На цьому в мене все. Бережіть себе та рідних. Зустрінемось у наступному випуску новин. Всі ми працюємо, кожен на своєму фронті. Захищаємо, лікуємо, навчаємо. Тримаємо стрій, зупиняємо війну разом.